Стомлені, але живі і здорові. До Закарпаття із передової повернулось майже повний склад військовослужбовців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. У Мукачеві захисники урочисто зустріли у військовому містечку номер 12. Сім'ї чекали на своїх чоловіків та батьків понад півроку. Спілкувалися по телефону, вболівали щохвилини. Хвилювалися та мріяли про зустріч. Вони тут зрання, рідних ще не бачили, тож з нетерпінням чекають початку офіційної частини, щоб зустрітись поглядами та її завершення, аби обійняти. Рвемося, хочемо вже обняти, побачити. Ждемо вже, поки освободиться. Я його дуже сильно чекала додому. Кожен день переживала, як він там, що він там. Чесно, я дуже рада, що вони повернулися додому, цілі, неушкоджені. То не можна передати ті емоції. Словами їх не можна передати. Бійці отримують відзнаки від командування за мужність, відвагу та за те, що не віддали ворогу жодного сантиметра рідної землі. Севч Юрій Іванович. Хвилиною мовчання вшановують героїв, які не повернулись до рідної домівки. Головні убори зняти. Найцінніші та особливі нагороди сьогодні малюкам. Дітей військовослужбовців також нагороджують відзнаками за підтримку батьків. Цей значок видають вперше і кажуть, започатковують добру традицію. Командир гірсько-штурмової роти каже, на передовій стали великою родиною, бо життя кожного щохвилини залежить від товаришів. Усе потрібно робити командою, швидко і чітко виконуючи поставлене завдання. Найважче було стримувати інтенсивні обстріли противника. У кожній ситуації треба викручуємося по-своєму. Найважче, можливо, було тоді, коли в нас почалися частіше обстріли, більше такі інтенсивніші обстріли, що в нас в мене в роті загинув військовослужбовець один, молодший сержант Коломієць, називали його. Це тоді там і снайпера, і багато там було всього. Заступник командира Євген Бондар каже, після приїзду головне завдання – відновити моральні та фізичні сили після тривалого перебування на війні, відремонтувати техніку та доукомплектувати особовий склад. Про особисте говорити важко, бо те, що відбувається там, на передовій, згадувати не хочеться. Саме складне, саме важке – це болото. Решта все для нас вже звичне. П'ятий рік на війні, хлопці не перший день. Як той казав, всі чітко знають, що робити, тому у нас проблем особливих не було. Хоча я скажу, що цього разу бригада стояла на досить важкій смузі, досить велику смугу ми займали, і танконебезпечні напрямки досить такі серйозні були, але завдання всі виконані. Сьогодні бійці 128-ї урочисто зустріли також в Ужгороді та Виноградові. Інший склад бригади вже вирушив на передову, щоб продовжити боронити рідну землю і не віддати нікому жодного сантиметра. Артур Іванчо, Іван Романець, Сіріус Ньюс.